Доброго дня! Ми продовжуємо серію вебінарів для вас, наші дорогі пацієнти. І сьогоднішній спікер вебінару – лікар-акушер-гінеколог, аспірант кафедри акушерства та гінекології Скапчук Тарас Володимирович. Поговорить з вами на тему, яка роль гістероскопії в подоланні безпліддя, що варто знати. Тарас Володимирович, запрошую вас до слова. Доброго вечора, дуже дякую, Наталя Володимирівна. Мені досить приємно бути запрошеним спікером і поділитися тими знаннями, які я маю. Буду намагатись максимально коротко і простими словами пояснити, розповісти, що таке гістероскопія і яку роль вона відіграє у подоланні безпліддя. Отже, я думаю, можемо розпочинати. Так. Ну, однозначно для того, щоб відповісти на питання, що таке гістероскопія, яка її роль при діагностиці, подоланні безпліддя, ми маємо спочатку розібратися, що ж таке безпліддя, ну і по факту, що це за маніпуляції гістероскопії. Отже, безпліддя – це по факту неможливість подружньої пари завагітніти протягом одного року активних статевих стосунків. Мається на увазі без використання будь-яких засобів контрацепції, або ж є ще один нюанс протягом півроку, якщо вік жінки в парі становить більше 35 років. Отже, основні і ключові причини саме жіночого безпліддя, тобто що тут може бути? Відсутність овуляції, тобто не функціонують правильно, вірно, саме яєчники, що також унеможливлює зачаття як таке. Порушення функції ендокринних залоз, що в свою чергу призводить до порушення гормонального дисбалансу. Непрохідність маткових труб, патологія, яка має назву ендометріоз, спайковий процес в малому тазі або ж простіше в черевній порожнині, в животику. Полікістоз яєчників, тобто що цей термін обозначає, він значить, що яєчники перенасичені саме фолікулами з товстою білковою оболонкою, яка знову ж таки тягне за собою порушення процесів овуляції, відсутність овуляції. Ну і різноманітні патології матки, які можуть бути причиною безпліддя. Тут перелічені такі доброякісні по факту стани, такі як фіброми, лейоміоми, поліпи, ендометрит, різні аномалії розвитку взагалі внутрішніх статевих органів. Також є термін так зване імунологічне безпліддя. Тут виношу те, що це алергічна реакція на сперму. І так само виділяється психологічне безпліддя, тобто психічна травма або наявність якихось певних фобій. Так, і тепер давайте познайомимося по факту з тим, що собою являє гістероскопія. Гістероскопія, коротко, це огляд порожнини матки. Тобто є спеціальний інструмент, тобто назва самої операції, вона по факту і походить від назви інструмента, тобто гістероскоп, гістероскопія. Тобто це оптичний прилад, за допомогою якого ми можемо потрапити в порожнину матки і на моніторі, вже які знаходяться в операційні, побачити візуальну картинку з порожнини матки. Ну і на даному зображенні, в принципі, ви можете побачити, як це схематично виглядає. Отже, які ж по факту бувають види гістероскопії? Так, є і виділяється офісна гістероскопія. Офісні гістероскопії, тут знову ж таки можна відштовхнутися від назви цієї маніпуляції чи операції офісна. Тут мається на увазі, що виконується вона по факту в амбулаторних умовах, без стаціонару, тобто не потрібно госпіталізуватися в стаціонарне відділення, знаходитися там день, два, три, чотири, подібні речі. Тобто
виконується вона так само без знеболення. Чому так? Тому що діаметри самого гістероскопу вони складають менше 4 мм. Тобто, умовно, це навіть тонше, ніж олівчик або ну, сама звичайна ручка. Тобто діаметр робочої частини мається на увазі гістероскопа. Також обов'язковою умовою для виконання гістероскопії є подача рідини. Тобто рідина може бути досить різною, звичайно, вони всі йдуть стерильними, і це може бути як і фізіологічний розчин, так і досить великі різноманітні розчини по факту. Для чого нам потрібна рідина при виконанні будь-якої гістероскопії? Для того, щоб створити тиск в порожнині матки. Чому? Тому що в нормі тіло матки, порожнина матки, ну, є в сплюснутому вигляді. Відповідно, щоб краще отримати якісну візуальну картинку, ми маємо створити тиск і умовно порожнину матки трішечки розширити. Для цього і використовується той розчин, про який я чуть-чуть раніше розповідав. І знову ж таки, сам гістероскоп, неважливо, чи це офісна, чи це гістеророзектоскопія, він має можливість як і подавати цю рідину, так само її і вивільняти. Робочий тиск, який створюється, він умовно дорівнює 40-60 мл ртутного стовпчика. Це для офісної гістероскопії. Що може нам дати офісна гістероскопія? Так як це операція, яка виконується в амбулаторних умовах, без знеболення, тобто її основна ціль – це діагностика. Тобто потрапити в порожнину матки, візуалізувати передню, задню, бокові стіночки, початки трубних вічок. Максимум, що можна виконати, це отримати шматочки самого ендометрію і далі їх обстежити. Тобто це всі можливості офісної гістероскопії. Гістероскопія діагностична, тобто вона вже виконується зі знеболенням, є певний вже перелік підготовки до цієї операції, до знеболення, тобто певний перелік обстежень і тому подібні речі. Тут уже різниця в чому, що діаметр самого гістероскопа, вони можуть бути різноманітні, але основна умова, що вони більше 4 мм. І, звичайно, тиск порожнині матки вже створюється трішки більше, тобто від 100 до 150 мл ртутного стовпчика. І є термін гістеророзектоскопія. Знову ж таки, відштовхуємося від назви. Резекція, резектоскопія. Тобто тут ми розуміємо, що при даній операції ми можемо вже виконувати якісь певні дії в порожнині матки, окрім візуального огляду чи звичайної біопсії. Виконуються ці дії за допомогою використання енергії. Енергія може бути як і моно, і біполярна. Чим вони відрізняються? Монополярна енергія умовно проходить через тіло пацієнта і замикається на нейтральному електроді. Біполярна енергія замикається знову ж таки в самому інструменті гістеророзектоскопі. По факту гістеророзектоскопи можуть бути досить різних своїх розмірів, діаметрів, від 4, 4, 5, 6, 8, 9, тобто тут вже оцінюється, по-перше, від того обладнання, яке наявне у клініці, або ж від вподобань, напевно, операційної бригади чи хірурга. І давайте будемо потрішки повертатись уже до питання, яка роль гістероскопії в подоланні безпліддя і що тут потрібно знати. Ну, на зображенні у мене в руках знаходиться якраз гістеророзектоскоп, вже в такому повному бойовому своєму положенні.
Наш гістеророзектоскоп в своєму діаметрі має 6,2 мм. Тут ви можете також побачити, що він як підсвічується. Так, це теж є обов'язкова умова до виконання гістероскопії, тому що під'єднується як і блок камери, який транслює зображення, так і подається світло. Тобто, знову ж таки, щоб забезпечити максимально якісну картинку саме з порожнини матки. Ну і так візуально здається, що багато трубочок, шлангів, але насправді це досить комфортний в своєму використанні інструмент, який дозволяє вирішувати, ну, максимально поставлені задачі якісно, швидко і вчасно. Так. Значить, хочу зупинитися більш детально саме на матковому факторі безпліддя. Чому? Тому що гістероскопія, вона якраз і націлена на допомогу подолання в більшій своїй мірі маткового фактора безпліддя. І які ж тут можуть бути фактори безпліддя маткового генезу, так? Аденоміоз тіла матки. Умовно будемо далі коротко зупинятися, що таке, тому що це все медична термінологія, і інколи її, ну, трішки, ну, лячно навіть чути. Леюміоми тіла матки тут більше з підслизовим розташуванням вузлів. Що це значить? Це значить, що це доброякісні утворення, які розташовуються більше до порожнини матки або взагалі повністю порожнині матки. Звідси ми вже розуміємо, що гістероскопія – це операції, які виконуються в порожнині, і будь-які утворення, які там є, ми можемо і побачити, і гістероскопічним шляхом ці проблеми вирішувати. Поліпи ендометрію – це також доброякісні утворення, утворення слизового шару порожнини матки, вроджені аномалії розвитку внутрішніх статевих органів, гістероскопія в цьому випадку нам допоможе більш чітко їх візуалізувати, зрозуміти саме з якою проблемою і патологією, аномалією ми маємо справу, і підібрати на більш оптимальні шляхи до вирішення і подальших рекомендацій. Спайкові процеси порожнини матки. Так, такі ситуації також зустрічаються, будемо на них зупинятися сьогодні також. Ну і хронічний ендометрит, тобто тут мається на увазі запалення, хронічне запалення саме порожнини матки. І повертаємося коротесенько до питань маткового фактору безпліддя і що ж таке аденоміоз. Одразу звертаю вашу увагу на зображення, де ми можемо побачити нормально по своїй анатомії матку і уже з проблемою аденоміозу. Тобто, що це таке? Це абсолютно по факту доброякісне захворювання, і воно характеризується тим, що клітинки самого ендометрію, які, ну, ендометрій – це шар, який вистеляє порожнину матки і дає по факту кожного місяця відшарування і менструальні кров'янисті виділення. Тобто, коли ці частинки ендометрію, ну, під впливом, ну, дуже різноманітних факторів, чинників, це взагалі окрема тема, можуть проростати у товщу самого тіла матки, тим самим утворюючи от такі краплиноподібно чорного вмісту включення, цим самим деформуючи, утворюючи такі каверни у самій структурі тіла матки. Тіло матки за рахунок цих змін може і збільшуватись в своїх розмірах. Я завжди люблю порівнювати аденоміоз, що він спричинює з тіла матки, це як соти у вулику. Тобто далі.
нові, от, по факту, діагностичні альтернативи, такі як гістероскопія, вони пропонують нам пряме спостереження за аденоміозними вузлами. Ну і, звичайно, якщо це гістерорезектоскопія, ми можемо і шляхом цієї операції ці проблеми, ці ділянки, ці вузли, ці соти спробувати висікати. Чому я наголошую на тому, що спробувати? Тому що насправді аденоміоз, ендометріоз – це досить серйозне питання, досить поширена проблема, і ну, досить важко з ним боротися, навіть маючи такі сучасні малоінвазивні оперативні втручання, як гістероскопія. Гістероскопія при аденоміозі по факту дає нам можливість, знову ж таки, набрати прицільну біопсію ендометрія з найбільш підозрілої ділянки, що нас насторожує, що там візуально може розташовуватись сам аденоміоз, його дообстежити і відповідно отримати чітку відповідь, чи ми були праві, констатуючи, що це аденоміоз, чи це якась інша проблема. Відштовхуючись вже від цих даних, ми можемо рекомендувати певні методи і як консервативного лікування, чи якщо ми говоримо про питання безпліддя, розуміємо, яким чином нам рухатися далі і як крокувати разом з аденоміозом у вирішенні питань безпліддя. Леюміоми тіла матки. І тут питання до саме підслизових міоматозних вузлів. І на сьогоднішній день це, ну, найпоширеніша доброякісна пухлина. Зустрічається вона практично у 50% усіх жінок саме репродуктивного віку. 10% пацієнтів страждають на проблему безпліддя. Знову ж так само є два зображення, тобто ви можете побачити і варіант норми, і міоматозні вузли різної своєї локалізації. І жива картинка, тобто якраз процес виконання гістерорезектоскопії і вирішення проблеми саме леюміоми. Отже, що таке підслизове розташування вузлів? Тобто є досить чудова класифікація, уже досить давно вона нам доступна і широко відома. Описуються всі міоматозні вузли, починаючи рахуватися у такому числовім еквіваленті від 0 до 8, тобто 8 цифр. Кожна з цих цифр дає лікарю розуміння того, як вузол розташований по відношенню до тіла матки. Тобто, якщо ми починаємо рахувати з 0, тоді ми розуміємо, що це міоматозні вузли, які розташовуються повністю в порожнині матки. Як правило, вони мають судинну ніжку, мають широку або вузьку основу і виповнюють порожнину матки, залежачи від своїх розмірів, звичайно. Якщо це міоматозні вузли першого типу, вони більш на широкій основі, вони вже частково розташовуються у стінці матки, але знову ж таки присутня деформація порожнини матки і відповідно більша частина міоматозного вузла теж розташовується в порожнині. І міоматозні вузли другого типу, вони незначно деформують порожнину матки, більшою частиною розташовуються вже в товщі матки. Що ж тут може бути, чому міоматозні вузли йдуть як проблема саме з настанням вагітності? Тому що є період, коли запліднена яйцеклітина вже має прикріпитися в порожнині матки. Міоматозні вузли по своїй структурі щільні, тобто це умовно такі камінчики. Відповідно, цим самим вони і порушують саму стінку матки, деформують її. І коли настає час
саме плідного яйцю вже прикріплюватись до порожнини матки. Якщо він зупиниться у місці деформації порожнини матки мейоматозним вузлом, з часом виникнуть питання і проблеми з його прикріпленням, що може призвести вже в майбутньому до ранніх втрат цієї вагітності. Або ж, знову ж таки, якщо це мейоматозний вузол досить великих розмірів, який виповнює порожнину матки, плідне яйце просто не може знайти місце свого прикріплення. Тому і таким чином леоміоми впливають на репродуктивні плани пацієнтів. Яка роль гістероскопії у цьому випадку? Ну, по зображенню, я думаю, вже зрозуміло, тобто гістерорезектоскопія, якщо бути точним, це вже оперативне втручання, які за допомогою енергії, такої висувної петельки, яку ви от можете теж бачити на зображенні, дозволяють нам виконувати операції по видаленню мейоматозних вузлів з порожнини матки. Звичайно, що основні переваги будь-якої гістероскопії, не дивлячись на те, чи це офісна, чи це діагностична, чи це гістерорезектоскопія, ці операції виконуються під контролем зору. Тобто ми чітко бачимо, де ми працюємо, наскільки глибоко ми працюємо, що мінімізує травму порожнини матки, яка не вражена патологічним утвором, чи це міомою, чи це поліпом, чи будь-яким іншим. Відповідно, також є один свій маленький нюанс. Я розповідав про рідину, за допомогою якої ми створюємо тиск порожнині матки. Про це теж варто зразу наголошувати, тому що ми маємо певні обмеження по кількості використаної рідини. Тобто умовно зупинятись, тобто зупиняти саме оперативне втручання потрібно на 9-10 літрах використаної рідини. Відповідно, спілкуючись навіть уже з нашими пацієнтами, які мають проблеми саме з мейоматозними вузлами, ми завжди обговорюємо той момент, що гістероскопія може виконуватися навіть у 2, а інколи навіть і у 3 етапи. І це більше пов'язано з тим, що ми маємо обмеження по кількості використаної рідини. Поліпи ендометрію. Також на сьогоднішній день дуже поширена патологія, проблема. Умовно, це так само є доброякісні утворення, які походять із базального шару ендометрію. Базальний шар ендометрію – це той шар, який дає ріст і збільшення ендометрію в кожному менструальному циклі. Виникає внаслідок того, що навколо будь-якої суденної ніжки відбувається таке неконтрольоване збільшення самих залоз, ну, що є терміном проліферація. Поліпи можуть бути декількох типів, тобто, але ну, на них я більш так детально зупинятися не буду, тому що це що один, що інші, що вони всі абсолютно є доброякісними утвореннями. Основне хочу розповісти, чим вони відрізняються від леоміом, які розташовуються в порожнині. Так як я вже казав, міоми – це щільні структури. Поліпи, вони більш такої рихлої своєї будови, так само по аналогії з міомами мають свою основу, яка може бути або широкою, або вузькою. І по факту роль поліпів і вплив на репродуктивні плани, на можливість вагітності полягає схоже з міоматозними вузлами. Те, що є деформація порожнини матки, і це унеможливлює прикріплення саме плідного яйця, адекватне прикріплення у порожнині матки. Отже, хочу також зупинитися на вигляді
гістероскопічної картинки спорожненої матки, і це є варіант норми. Так, на жаль, чомусь відео не запускається. На жаль. Ну, добре. Тут чітко навіть уже без того, що чомусь є технічна проблемка, не запускається відео, але ми можемо зараз побачити, як виглядає патологічний утвір в порожненні матки. І це не міомка, це полібчик, який по факту має свою таку коротку ніжку, чітко візуалізується на екрані, який знаходиться в операційній, відповідно. Ще раз наголошую на тому, в чому перевага. В тому, що ми чітко і яскраво бачимо і місце прикріплення цього утворення, і маємо можливість його обійти, прицільно захопити і, відповідно, видалити, не травмуючи ту діляночку, яка не вражена поліпом. Так, ну, досить складне питання, тобто це вроджені аномалії розвитку внутрішніх статевих органів. Насправді їх є досить багато, може бути як повна відсутність внутрішніх статевих органів, тобто відсутність тіла матки, шийки матки, маткових труб, аж до повного подвоєння, тобто коли навпаки зустрічається два тіла матки, дві шийки матки. Отже, справжня захворюваність, вона невідома, оскільки багато жінок можуть мати і нормальну репродуктивну функцію, особливо коли це стосується аномалій, що призводять до подвоєння. Тобто, незважаючи на такі вади, досить велика кількість жінок, пацієнтів можуть абсолютно спокійно і вагітніти, і виношувати. Тут уже залежить від ступеню прояву цієї аномалії. Зрозуміло, що коли ми говоримо про питання відсутності тіла матки, ну, тут однозначно. Частота в загальній популяції, ну, коливаються, ну, досить малі відсотки, то від 1 до 2, і пацієнти, які страждають на безпліддя і мають самовільні викидні, від 4 до 10%. Гістероскопія в цьому випадку, знову ж таки, нам слугує як діагностичне оперативне втручання, дає нам можливість отримати такий широкий контекст про ступінь виявленої аномалії. Тобто, до прикладу, якщо це навіть стосується повного подвоєння тіла матки, коли є дві шийки, дві порожнини, два тіла матки, за допомогою гістероскопії ми можемо і як потрапити в одну порожнину, дослідити її, так і потрапити в іншу. Знову ж таки, перевага в тому, що ми бачимо, що ми виконуємо, ми бачимо, куди ми рухаємося. А комбінація взагалі лапаро і гістероскопії, вони ще більш краще забезпечують і надають нам контроль і допомагають от у запобіганню травми саме от під час виконання гістероскопії. Тобто, умовно, звичайно, як і будь-які оперативні втручання, гістероскопії теж мають свої певні ризики і ускладнення. Одним з ускладнень є можливість пройти повністю всю товщу тіла матки і зробити такий невеличкий, якщо це можна так назвати, отвір. Відповідно, якщо ми це, і це питання досить, нього досить серйозно варто звертати увагу саме при аномаліях розвитку. І в таких випадках комбінація лапароскопії і гістероскопії, лапароскопії – це оперативні втручання, які вже виконуються в животику, схоже до гістероскопії, теж під контролем зору. Тоді це дозволяє ще от підвищити запобігання, ну, і, мінімізувати практично пошкодження стінки матки.
Спайкові процеси порожнини матки. Зазвичай ці стани пов'язані з інфекційними процесами в анамнезі, тобто будь-які інфекційні стани в порожнині матки чи гострого генезу, особливо гострого генезу, вони можуть залишати таку негативну за собою такий наслідок, як утворення спайок. І травматичні вишкрібання. Вишкрібання – це сліпі втручання в порожнину матки. Тобто без контролю зору, те, що в порівнянні до того, що пропонує нам гістероскопія. Одним з найвідоміших синдромів є синдром Ашермана, який навіть може викликати посттравматичну аменорею. Тобто аменорея – це абсолютна відсутність менструації. Зв'язок із безпліддям тим більший, чим більші і фіброзні спайки. Тобто що тут мається на увазі? Знову ж таки, фіброз – це така щільна структура по аналогії навіть з самими міоматозними вузлами. І тут є проблема, знову ж таки, з прикріпленням плідного яйця через те, що є повна, як паутинка в порожненні матки. Тобто просто не залишається місця. І питання хронічного запального стану порожнини матки, хронічний ендометрит, або якщо цікавитись на теренах інтернету, досить часто можна зустріти термін «діагноз примара». Зараз коротко спробую пояснити, чому саме так. Тобто, по факту, хронічний ендометрит є станом, який викликає порушення мирного співіснування між мікроорганізмами і імунною системою господаря в ендометрії. Тобто, в більшості своїх випадків хронічний ендометрит викликається мікроорганізмами, тобто, які є причиною його виникнення. Діагноз примара тут чому? Тому що це хронічний стан, а будь-якому хронічному стану передує гострий період. І тут цікавинка в тому, що хронічний ендометрит може виникати абсолютно безсимптомно. Тобто мається на увазі гострий період, може перебігати абсолютно безсимптомний і чітко сказати, коли виникло це стійке запалення порожнини матки, ми не можемо. Відповідно, якщо пройшов гострий період, виділити і зрозуміти, який збудник викликав хронічний ендометрит, стає ще складніше. І також діагноз примара, на мою думку, це ще пов'язано з тим, що насправді ще декілька років тому хронічний ендометрит абсолютно ігнорувався. Так, тобто ця проблема була, але на ню не так звертали увагу. Почали звертати на нього увагу вже з прогресуванням програм допоміжних репродуктивних технологій, тобто взагалі старту допоміжних репродуктивних технологій як в Україні, так і світі, і з прогресуванням малоінвазивних оперативних втручань в порожнині матки, тобто гістероскопії. Картинка, яку ми можемо отримати під час діагностики, і якщо ціль нашої діагностики якраз є спростувати або підтвердити наявність хронічного ендометриту. Одразу скажу, що виставити діагноз ми можемо на основі уже того, коли буде проведене гістологічне заключення. Тобто, коли шматочки самого ендометрію передивляться, дадуть його будову, його склад і зможуть відповісти на питання, чи є, чи немає даного запалення. Але поряд з тим гістероскопія нам дає певну картинку, тобто візуальний огляд. І хронічний ендометрит уже за роки його вивчення
почали звертати увагу, що теж має певні свої візуальні характеристики, які варто оцінювати під час проведення гістероскопії. І на даному зображенні ви можете побачити, як виглядають, як може виглядати наявність такого хронічного запалення порожнини матки. Тобто цієї ситуації в нормі не мало би бути. Ще одні зображення, які також пов'язані з хронічним ендометритом, тобто тут ми розуміємо, що це проблема, що це патологія, що ця порожнина матки запальна і вона буде в подальшому потребувати, напевно, якщо зустрінемося з такими картинками, то тут 98-99% випадків. І хочу підвести такі короткі висновки. Підтримка доброго здоров'я вона вимагала появи нових хірургічних методів. Тобто для поліпшення умов життя пацієнтів, надання більш якіснішої допомоги нашим пацієнтам. Малоінвазивні технології впроваджені в усіх гінекологічних напрямках. Амбулаторна гістероскопія, тобто безпосереднє спостереження порожнини матки, ендометрію, надзвичайно успішна в гінекологічній практиці на сьогодні. Тобто уявити своє життя без виконання гістероскопії, особливо коли це питання проблеми і подолання безпліддя, на сьогоднішній день насправді вже неможливо. Пряме спостереження за порожниною матки дозволяє нам отримати біопсію. Тут я хочу, уже підсумовуючи, згадати от останніх декілька слайдів, коли ми розглядали, як виглядає порожнина матки з таким хронічним стійким запаленням. Якщо виконувати не гістероскопію, тобто не оперативні втручання, які виконуються під контролем зору, ймовірність того, що в найбільш проблемні ділянки під час забору самого ендометрію ми потрапимо, вона звичайно є, але вона не така, як під час виконання гістероскопії. Тобто гістероскопія нам дає візуальну картинку, прицільну біопсію з найбільш підозрілих ділянок, ну і звичайно уже питання поліпів, міом, перетинок, спайок, будь-яка діагностика між доброякісними і злоякісними новоутвореннями, вона також присутня. У пацієнток з безпліддям гістероскопія дозволяє спостерігати за формою, за розміром, за візуальним виглядом, за кольором самого ендометрію. Також гістероскопія і спайковий процес порожнини матки – це абсолютно величезна рідкість насправді, тому що це мало травматичне оперативне втручання і воно більш щадне по відношенню до порожнини матки. І гістероскопія є сучасним напрямком діагностики та лікування будь-яких на сьогоднішній день внутрішньоматкових змін. Всім дуже дякую за увагу. Фото асоціюється з тим, що завершується рік зайця, так? Відповідно, знайти фото з крокодилом чи ящіркою трошки більш складніше. І так як в мене заключна доповідь у цьому році, усіх з наступаючими святами. Всім дуже дякую за увагу. Так, і повернемося ще до питань, які, я бачу, нам надійшли. Так, отже,
Повертаємося до питань. Так, спробуємо їх вивести на екран. Ага. Так, чомусь не вдається. Отже, значить, перше запитання, які покази до гістероскопії? Дуже дякую за запитання. І давайте так знову ж це буде як підсумок. Покази до гістероскопії, вже, я думаю, що прослухавши мою доповідь, стають більш зрозуміли, тобто зрозумілими. Це будь-які по факту утворення, які розташовуються в порожнині матки. Якщо це стосується питань безпліддя, тут можна пов'язати і сказати, що показом до виконання діагностичної гістероскопії з метою обстеження порожнини матки можуть бути самовільні викидні в минулому. Це може бути підготовка до програми репродуктивних технологій або невдалі спроби програм допоміжних репродуктивних технологій. Врешті це можуть бути як і поліпи, міоми, наявність спайкового процесу, сторонні тіла порожнини матки. Тобто абсолютно такий великий перелік показів до гістероскопії. Так, коли не рекомендовано робити гістероскопію? Дякую за влучне запитання. Так, тут варто розуміти, що будь-які, як і обстеження в гінекології, так і гінекологічні оперативні втручання, вони виконуються у першу фазу менструального циклу. Тобто, коли це? Умовно, це одразу по закінченню менструальних виділень. І наведу просту аналогію, знову ж таки, з наявністю поліпів порожнині матки. Тобто, все розпочинається, звичайно, що з діагностики, в цьому нам допомагає УЗД. Якщо УЗД виконати умовно у другу фазу циклу, тобто після 14-го дня, ендометрій буде настільки вже пишним, потовщеним, що є для нього нормою, але на УЗД-картинці він може виглядати як наявність якогось утворення в порожнині матки. Відповідно, коли виконується правильний контроль після менструації, ця складочка, це потовщення ендометрію може абсолютно зникнути. Відповідно, це допомагає нам в диференціації між тим, чи це норма, чи це поліпи. Тому так, те саме стосується і виконання гістероскопії. Що їх виконувати в другу фазу менструального циклу? Наявність будь-якого утворення може просто бути захованим у товщі самого ендометрію, що знижує ефективність виконання гістероскопії. Просто за рахунок того, що потовщений ендометрій і не завжди вдається чітко візуалізувати проблемне саме місце, щоб з ним попрацювати. Так, дякую за цікавий вебінар. Яка роль гістероскопії при вторинному безпліді нез'ясованого генезу? Дякую за запитання. Роль гістероскопії при вторинному безпліді і нез'ясованому генезу? Ну, тут швидше за все це потрібно звертати в першу чергу увагу на анамнез, тобто на те, що було в минулому. Чи були якісь втручання в порожнину матки раніше? Чи були навіть проблеми у пологах, у післяпологовому, ранньому післяпологовому періоді? Варто звертати увагу, чи були перенесені відомі
інфекційні захворювання. І роль гістероскопії в цьому випадку буде при відсутності будь-яких патологічних утворень порожнині матки, це буде виключно діагностична, тобто з метою візуальної картинки, тобто побачити стан трубних вічок, тобто початок маткових труб, побачити, як візуально виглядає сам ендометрій, і відповідно взяти прицільну біопсію, якщо будуть найбільш підозрілі ділянки, якщо вони такі не виявлені по стандарту, вона набирається з передньої, задньої, бокових стіночок, тобто 4 діляночки, і вже тоді обстежувати гістологічним шляхом і по цих результатах відштовхуватися. Звичайно, тут потрібно до питання вторинного безпліддя нез'ясованого генезу завжди підходити комплексно. Досить часто в таких випадках може бути запропонована вже і комбінація гістероскопії, лапароскопії. Так як цих два оперативних втручання є мало інвазивними, що дозволяє рекомендувати і проводити цих два типи оперативних втручання навіть в одному знеболенні. Тоді буде максимальна інформативність. Так, наступне запитання. Будь ласка, як часто працюєте по розсіченню синехій? Дякую за запитання. Досить справді цікаве і актуальне питання. Насправді, з початком вже так впровадження масово у гістероскопії, у гінекологічну практику, з питанням синехій зустрічаємося досить нечасто. Тобто, це дякуючи розвитку малоінвазивних технологій, стають більше так поодинокі випадки. Але якщо таке питання стоїть, досить часто це може бути діагностична гістероскопія, тобто недодіагностовані раніше питання синехів порожнини матки. І вже тоді навіть під час виконання діагностики, коли вони зустрічаються, звичайно, вони розсікаються. Але на сьогоднішній день, якщо чітко відповідати на питання, це не часто. Так, наступне запитання. Як часто використовуєте біполярну петлю? Дякую. Дякую за запитання. Насправді постійно. Тобто на сьогоднішній день гістеророзектоскоп, біполярний гістеророзектоскоп і тільки він. Тобто, звичайно, є монополярні петлі, але це дуже-дуже величезна рідкість. Тобто біполярна петля завжди. Так, наступне запитання. Так, цікаво. Як виглядає ендометрій при хронічному ендометриті? Як часто ваша діагностика співпадає з результатами біопсії ендометрію? Дуже дякую за запитання. Знову ж таки, досить актуальне запитання. Чому? Тому що я демонстрував у своїй презентації, у своїй доповіді найбільш характерні картинки, вигляд порожнини матки, яка найбільш імовірно має такий хронічний запальний компонент. Є досить багато цікавих робіт на цю тему, і на сьогоднішній день поки що це ще в процесі розробки, але, на мою думку, досить перспективне дослідження, по якому, по даних яких пропонується оцінювати, тобто той перелік навіть картинок, про які я демонстрував, оцінювати в бальній шкалі, тобто наявність локального такого почервоніння, наявність дрібних мікрополіпів, все буде конвертуватися у бали. Коли ці бали будуть сумуватися, відповідно, це буде думка про те, що в порожненні матки є найбільш імовірно хронічне таке стійке запалення. І звичайно, що
при виконанні діагностичної гістероскопії на ці всі ніби дрібниці, але на дрібниці не існує, звертається увагу. І це знову ж таки дозволяє нам прицільно виконувати біопсію і обстеження ендометрію. Тому, коли ми зустрічаємося от з такою картинкою, напевно, що 90-95% ми вже з певненістю можемо казати, що так, тут буде хронічний запальний стан. Тобто, підсумовуючи, да, гістероскопія допомагає в діагностиці хронічного ендометриту, і візуальна картинка співпадає у великому відсотку з результатами біопсії. Так, питання відповіли. Так, питання завершені. Ну що ж, дякую всім за увагу. Всім гарних свят. До побачення.